проводила суддя Сергієнко, вона три дні розбиралася в суті справи, і вона вирішила, що є об'єктивні фактори, це наявність трьох дітей, і немає ризиків, про які каже СБУ, про які каже прокуратура. Це все дуже таке суб'єктивне бачення. Семен Семенченко, в нього є соціальні сталі зв'язки, і він є суспільно значима політична людина, і він не буде нікуди втікати, ховатися, він сам прийшов. Тому вона вирішила відпустити. Вона три дні вивчала всі ці справи. Потім, після того, в терміновому порядку СБУ подала новий запит на нового суддю за нібито 201 стаття, тобто це нібито нові обставини. Насправді ніяких нових обставин взагалі не було. І так вийшло, що ми навіть не сподівалися, що взагалі це буде розглядати, тому що за законом це повне свавілля. Нічого нового, підклали допит, який був свідка, який був в минулому році, який каже про вибори, які там відбувалися осінню. Тобто там взагалі нічого нового, суддя навіть не мав взагалі підстав його розглядати. Але мало того, що він розглядав, судове засідання досить довго тривало. Він не відповідав на ті запити адвокатів, які просили надати свідків, які вказували на явні такі пробіли в справі. І вийшло так, що він на протязі оцих днів розглядав майже до 10-ї години. Він всіх вислуховував, а потім видалився і 5 годин думав над рішенням. А після того виніс таке коротеньке рішення в абзац, воно в мене є з собою, там, де він написав, що так, дійсно, прокуратура СБУ мають рацію, і знов відправити Семенченка під арешт. Це нічим не обґрунтовано, немає ніяких нових обставин. Семенченка за 12 днів домашнього арешту жодним чином взагалі нічого не порушував. Тобто є об'єктивні фактори. Взагалі не мала ця справа розглядатися, і не могло бути такого, що після того, як людина була на 12 днів на домашньому арешті, нічого не порушувала, її терміново знов закривають знов в ізоляторі. Тобто це навіть на сезон. Тобто цей ізолятор – це така кімната 10×10, де Семенченко знаходиться сам весь час. Це в європейських країнах, в світі це прирівнюється взагалі психологічним тортурам. І чому, на вашу думку, так власне чоловіку? Знаєте, я думаю, що це суто політична справа і політичний тиск відбувається саме за його таку позицію, яка не заангажована, яка незалежна від діючої влади, від опозиції. Він є як представник незалежної ветеранської спільноти, який мав би надати оцінку тому, що відбувається. Останні 2 роки він працював з українською розвідкою, і дуже багато справ, і остання справа це була по Білорусі, там, де він допомагав білоруським патріотам. І дійсно, це білоруси, це наші браття, це люди, яким ми дуже співчуваємо, так як в них зараз така ситуація в країні, нікому не признаний президент. І я так вважаю, що з того, що перші 4 місяці допит був суто по справі, по запиту КГБ Білорусі, і наше СБУ це виконувало. Це виконання злочинних наказів, це співпраця з ворогом, і це не має бути. Якщо ви бачите позаду плакати, які нам намалювали громадськість, вони кажуть, що СБУ України – це КГБ Білорусі. По суті, так і є, вони зараз виконують накази КГБ Білорусі. І так само, як в Білорусі, білоруські патріоти зараз сидять за тероризм, за наміри конституційного повалення конституційного ладу, так само і Семена Семенченка по тим самим статтям засуджено. Все так само. Тому я вважаю, що дивлячись на ті обставини, як рухається справа, на те, що він сидить вже 4 місяці в ізоляторі, і після домашнього арешту знов його відправили взагалі без жодних підстав. Тобто це таке суддівське свавілля, таке порушення закону на самому вищому рівні.
судді, які поряд там працювали, вони потім в розмові опускали очі і казали, що ну по-іншому вони не могли, тому що дзвонили з самого верху і тиск був шалений. Тому 5 годин суддя був на радчій кімнаті. 5 годин. Музика Наталія. Музика Наталія, ви дружина. Слава Україні! Героям слава! Дорогі українські народи, ми вже тут біля стін апеляційного суду України в Києві. Всі, хто має можливості, долучайтеся до акції зараз в підтримку комбата батальйону Донбас Семена Семенченка, якого незаконно утримують, адже, на жаль, довіри до судів практично нульова. Це при тому, що там є достойні. Але судять в основному ті самі люди, прокурори, судді, по яких вже мають би по них іти кримінальні справи, але вони вже по колу судять тих самих патріотів, ті самі судді, я маю на увазі. Хочеться сказати про цинізм правоохорони та судової системи в тому, що той, хто захищав країну, саме Семен Семенченко, доброволець, захистив у 2014 році Донбас, жертвуючи своїм життям та здоров'ям, зараз він сидить, завдяки цій в лапках системі, сидить у стінках ізолятора СБУ. Натомість реальний ворог України Віктор Медведчук, який є кумом Путіна, президента РФ, він собі отримав домашній арешт. Тобто цинізм повністю зашкалює. Ну як так? Ті, хто захищали країну, сидять в тюрмах у СІЗО, а ті, хто є ворогами України, відчуваються безпокійно на нашій українській землі. Ну, абсурд. Ганьба. Слава Україні. Плече до плеча. СІЗО, АТО і жена Тарас Служба безпеки України. Зовсім без жодних підстав, без жодних нових обставин. Сейчас взагалі не мав розглядати все засідання, не було жодних підстав. На основі слідчих, які давали ще 2020 році, які досі не стосуються справи. Друзі, я бачу, що ви прийшли, я бачу, що вам є що сказати. Будь ласка, давайте буквально у нас 10-30 починається судове засідання. Буквально по парі фраз, хто хоче щось сказати. Приїхав, хто місцеві, хто приїхав, буде показати здалеку. Дякую за підтримку Семена Семенченка. Родина, будемо казати, чисто. Справедливості. І ми бачимо, що в Україні нема правосуддя. Це правосуддя працює по дзвінку з СБУ, з прокуратури. Як сказати? Це не державний орган, не СБУ, не прокуратура, не суд, не судді, не суди. Напросто їх в Україні нема. І поки це буде продовжуватися, то всі, хто захищав у 2014 році, хто не продався за, будемо казати, за гречку чи за гроші за якісь, їх будуть саджати. Поки ми це не припинимо, не знаю, України не буде. Дякую. Дякую всім, хто прийшов. Хто мене ще пам'ятає, я другий комбат батальйону Донбасу. Про що я хочу сказати? Зараз відбувається судилище над людиною, яка була основоположником добровольчого руху України. Коли вся ця шушера, яка носить зараз погони, збушна здавала нашу країну, ви знаєте, що 80-90% людей, які були на службі, які отримували зарплатню з бюджету України, в Криму та на сході України перейшли на сторону ворога. Ви це знаєте. Ви знаєте те, що саме добровольці захистили самі погані важкі часи нашу країну. Це був 14-15 рік. Зараз ми зустрічаємося з цими так званими держслужбовцями, які мають зневагу до нашої країни, які мені як комбати добровольчому батальйону кажуть,
що добровольчі батальйони – це були незаконні збройні формування. Це зараз, в 21-му році, в кабінеті державної установи Служби безпеки України заявляють мені ці люди. Далі, хто судить комбата добровольця? Ви бачили, я викладував історію того судді, який засудив Семенченка до ув'язнення в ВТК СБУ. Ця людина з 14 по 17 рік працювала в суді Луганська. Її сестра, його сестра, досі працює суддею на окупованій території. В 17-му році ця тварина, не знаю як, перевелася до Києва і зараз засуджує добровольців. Це ми маємо на сьогоднішній день. Підстав тримати Семенченка під вартою у них немає ніяких. Вони посилаються на покази своїх чисток, яких вони тримають за задницю. Один з тих якоби свідків є людина засуджена за крадіжку автівки в громадської організації батальйону «Донбас». Другий, як начебто волонтер, від послуг якого відказалися в свій час. Більш того, Служба безпеки взяла у свідки так званого журналіста Володимира Бойка. Ви всі прекрасно знаєте, хто що це за людина. Вона з 14-го року є бруд на добровольців усіляки. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз Семенченка, який сидить за ґратами. Причому не в СІЗО, як по закону він повинен бути, а в одиночній камері СБУ. Всі ті люди, які воювали проти України, які, прикладу, Медведчука, який сидить під домашнім арестом, плювати хотів на всі закони, вбивці Каті Гнецьбук, Беркута, ці, які воювали проти народу України, вони всі знаходяться або на свободі, або під домашніми арештами. Сьогодні буде чергова вистава в апеляційному суді, в керованих судах України. Я не вірю, що тут щось буде змінено. Бо на сьогоднішній день всі ці організації, вони керуються з одного місця, з офісу президента, на жаль. Дякую. Друзі, сьогодні до нас прийшли гості з Білорусі. Це білоруська громадська організація. Як це називається? Шабри. Привітання, сябри. Я вже другий раз тут виступаю. Другий раз. Все йде по одному нікому полу. Це ну, жах. Це обурення нема кінця. І я виступаю, я поручитель за командира добровольчого батальйону «Донбас» Семена Семенченка. Я особисто його ведаю, я парадну, патріотичну, ну, слов немає, вояку, який мав уранення, і його судять, і ще бурає. Здальник України Медведчук сидить зі спадкашним арештом у свою майонку, житті радується, а комбат сидить за кратами. І ще хочу сказати, дуже і дуже обурає, що по запиту білоруського КДБ допитують Семена Семенченка за сувязь з білоруськими патріотами, і Кабмін їх обговорив. Ви розумієте, що таке білоруське КДБ? В режимі Лукашенка вже ув'язнив більше тисячі політв'язнів. Десятки закатовані до смерті. Весь цивілізований світ не признає цей режим. Скандал за скандалом міжнародного узровню. І сьогодні СБУ співпрацьовує з білоруським КГБ. Ну, це нонсенс. Це
ніяк не укладається у голові. І зв'язую цю справу Семена Семенченка з групою білоруських патріотів Миколи Отуховича. Я особисто веду Миколу Отуховича. Те саме патріотична людина, яка сиділа у в'язницях 6 років після прошлих виборів. Йому погрожає вічне ув'язнення або навіть смертна кара, яка не відмінена в Білорусі. Тому ми підтримуємо комбат, тримайся, пані комбат. Я думаю, все-таки справедливість повинна розкажувати Україні. Я вірю в це. Все, слава Україні! І живе Білорусь! Степану Ілі. Друзі, Ількович, Марик. Степан Ількович. Степан Ількович, скажіть. Я не знаю, кого і що захищає так звана Служба безпеки України. Чи вона Служба безпеки, чи вона, можливо, в багатьох випадках, я не скажу, що усіх, є Службою небезпеки для України. Чому? Тому що якщо фабрикують справу проти активних патріотів, які стали найтяжчий час на захист України, ризикуючи своїм життям, проливаючи кров, нині над ними знущається. І справа Семенченка – це справа честі всіх нас. Знущання над тим – це образа кожного свідомого українця. Я розумію, що нас тут ще небагато, але саме тому, що нас поки що не дуже багато на таких відповідних заходах розправи над патріотами, тоді доти буде ця влада антидержавна, антиукраїнська, знущатися активними людьми, зачищати активний простір України від таких людей, бо вона боїться, бо вона знає, що вона є злочинною. Але так постійно не буде. Я вірю, що нарешті креативна меншість, але дуже активна українці змусить ту владу рахуватися з українцями, з патріотами і перестати чинити злочини проти України, проти носіїв патріотів. Тому рано чи пізно правда про Семенченка буде сказана, і ці попитки, судді, ці облюдки прокурори, які фабрикують справи, які підтримують, які нібито показують правосуддя України, а насправді і проти цього правосуддя, і тільки наша активність суспільна змусить заставити її діяти на користь України, нашої держави. Дякую. Коханівський. Микола Коханівський. Слава Ісусу Христу. Друзі, що сказати? Переживати це дуже складно. Тому що це фатальний підступ взяти, відпустити на домашній арешт, потім за власного арешту забрати знову до в'язниці. Ну, наша СБУ – це просто ганьбіще якась. Це при тому, що вже в Україну вільно гуляють не тільки агенти ФСБ, роблять тут все хочуть, вже все, що хочуть. Україною вільно гуляють агенти КГБ Білорусі. Ми кожен день ми чуємо, ну я не знаю, чи це не фейк, але ніби вже викрали якогось хлопця, одного з організації, з організаторів протестних акцій в Києві і Білоруса. Ну, хто допомагав було. Вже знайшли його і вбитим, от кажуть, якщо це знову ж таки правда. Ну я теж про це читав, але якось от не хочеться вірити, що настільки вільно тут себе вже почуває не тільки Путін. Тут Лукашенко себе вільно почуває, він дає розпорядження і вказівки СБУ України, щоб, значить, затримали Семена Семенченка. Це ганьба, друзі. І звісно, що я закликаю приходити, ніяких
покидати цю справу. Розумію, що в нас роботи, в нас багато особистих справ і питань. Але якщо ти говориш, я патріот України, тим більше, якщо ти говориш, я націоналіст, то ти мусиш ходити на суди. Ти вже сам собі, друже мій, не належиш. Ти належиш Богу і Батьківщині. Тому я закликаю приходити. Ну і звісно, у нас є ще надія. Є Бог на небі, і багато українців завжди перед осінню покладаються такі на осінь. І зараз багато хто пише. І ми чудово розуміємо, що тільки національна революція знову-таки, лише вона, звільнить наших політв'язнів. Тому хай дає нам Бог сили, мужності, ну, просто виступити в один раз і спустити цю проклятущу владу і навести лад в своїй країні. Ну, а зараз, ще раз, друзі, приходьте, підтримуйте тих героїв, які не шкодували свого життя, які його покладали на люфтар боротьби за нашу батьківщину, такими є Семен Семенченка і решта патріотів, які ув'язнені режимом внутрішньої окупації. Слава нації! Друзі, до нас приїхав із Закарпаття Іван Малько. Віталія, я знаю, що менше, що група братими є героями українами, а не спочинками. Друзі, замість того, щоб в режимі онлайн ми спостерігали вдома на телеканалах, як судять Порошенка, Ахметова, всю ту наволоч корумповану, яка розірвала нашу країну, ми мусимо їздити сюди на підтримку добровольців, які стали на захист країни, які заважали їм впродовж останніх років розкрадати те, що залишилось. Я переконаний, що це не злочини, це банальна помста тих олігархів за те, що хлопці добровольчого батальйону на чолі з командиром Семеном Семенченком організували блокаду торгівлі на Крові. Ми приїхали з Закарпаття, я вірю, практично переконаний в те, що ми переможемо. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ну що, дорогі українські народи? Чергове закликаємо. Виходимо на суди. Досить спати, досить жалітися. У нас зараз колосальний шанс змінити цю кляту олігархічну кланову систему і суддівську пов'язано, вони ще плече до плеча. У нас реально колосальний шанс змінити це до корня. То у нас народ спить. Виходять одиниці тим, яким насправді не вповилися, яким наче немає чим займатися. Люди мають роботи, мають все, але вони знаходять вільний час, знаходять шанс на зміну. Забули здобутки революції гідності, то я нагадаю, не просто так Євромайдан переріс в революцію гідності. Не лише побиття депутатами людей, а це все одне до одного. Докупи – це та сама система. У нас колосальний шанс. Забули небесну сотню, кращих синів доня, перших жертовників в Україні. Забули десятки тисяч вбитих на фронті. Це вороги і московити, і ось сама їхня ця гідра запущена. Маємо наслідки. Стаємо, прокидаємось. Находимо час. По всій Україні виходимо на всі суди максимально. Повірте, в судах є нормальні, адекватні люди. Тільки вони не беруться за ці справи. Адже вони не хочуть своє чесне ім'я потопити в лайні. А подивіться, хто судять. Те саме колесо тих самих людей, по яким мають йти кримінальні справи, вони судять патріотів. Подивіться на ті самі пики. Це ті самі люди. Я вірю, що по них кримінальні справи коли заведуться. Суди будуть чесні. Ми за це боремось, виходячи з вами пліч-о-пліч на різні акції, на різні заходи. Звертаємося до всього українського народу, до тих, хто ідентифікує себе з Україною. Плече до плеча, як на Майдані. Стаємо і боремось. Повірте, у нас реально колосальний шанс.
Ці люди, цвіт нації, вони за нас стояли. Вони боялися, але йшли вперед. Слава Богу, що Семенчук та інші живі. По здоров'ю проблеми, це наслідок. А тепер їх в каталажки. За що? Ми за те, щоб суди були чесні. Ось як долоня моя відкрита. Ми в це віримо. Повірте, ви виходьте з нами. І досить ділитися. Туди не піду, бо мені не подобається той. Або той з тим. Завершіть оцю фігню. Ідіть і боремось за кожного, за свого. Бо це і є українська Україна. Чесно, крик душі. Серце розривається. Ходіть! Це не менше, що можете зробити. Один день подарувати на судах нашим патріотам. Зато чесно можна йти в народ і казати, ми це зробили разом. Зламали оцю кляту систему. І взагалі, народе, визначте для себе, хочете совкову Україну, московицьку, чи українську Україну справедливості, чесності, вірності і єднання. Слава Україні! Дякую, друзі, дякую за підтримку. Я хочу звернутися до останньої інстанції, тому що цей фарс, який відбувається, який ми спостерігаємо за цими, вже неможливо дивитися. Звертаюся до пана президента. Пане президенте, не потрібно робити вигляд, що вам тут щось невідомо, що вам невідомий Семен Семенченко. Не потрібно робити вигляд, що здійснюється якесь правосуддя. Не рубайте суп, на якому ви сидите. Не тих ви остерігаєтесь. Оті пани, товариші, які шиють справи в кабінетах, якраз вони вас і підставлять. Самі підходящі для того часу. Так що задумайтесь, будь ласка, над цим всім, що відбувається. Невже вам мало справи в Шеремета? Це все відгукнеться. А те, що відбувається, це вистава, це постанова. Ну, ми її проходимо, тому що нас залучили на цю виставу по неволі. Але ми пройдемо до життя. Дякую. До нас сьогодні прийшов ще Богдантик, це активіст, представник комітету політв'язнів. Ну, зараз писали там. Слава Україні! Товариство, за останні роки в Україні змінилось кілька президентів. Був Янукович, був Порошенко, зараз Зеленський. Але президенти змінюються, але деякі речі в країні не змінюються. Не змінюється те, що в країні досі є політв'язні. Не змінюється те, що ми знову і знову вимушені ходити на суди. Знову і знову визволяти своїх побратимів і тих, кому ця країна не байдужа. Не змінюється те, що при владі сидять ті, кому якраз ця країна байдужа. А сидять ті, кому вона не байдуже. В той час, коли в 14-му році почалася війна, коли СБУшники в Криму, на Донбасі масово переходили на сторону окупанта, зраджували присязі, Семен Семенченко не побоявся взяти на себе відповідальність і зі зброєю в руках захищати суверенітет і самостійність нашої країни. Не СБУшники це робили в той час, а Семен Семенченко та його побратими. І що ми бачимо зараз? Ці самі СБУшники по вигаданих кримінальних провадженнях кидає Семена Семенченка за грати. Мені соромно, що наша країна, мені соромно, що наш президент, мені соромно, що вся наша влада прислуговує білоруському КДБ. Мені соромно, що в той час, коли білоруси масово втікають в Україну, шукаючи свободу, підтримку в своїй боротьбі за свою свободу і цінності, минулого року в Україну переїхало більше 160 тисяч білорусів. Більше 160 тисяч. Вони чекали, що ця країна буде їх підтримувати, тому що ми братні народи. А що ми бачимо? Ми бачимо те, що наша влада в
прислуговує іноземні спецслужби. І те, що сьогодні сталося з білоруським офіцером в Києві, те, що переслідує Семена Семенченка за запитом КДБ Білорусі, те, що він досі сидить за грати, це наша з вами особиста ганьба. І те, що ми тут сьогодні зібралися, невеликої дійсно кількості людей, але ми прийшли в кількості тих людей, які є справжні. І історія пам'ятає багатьох видатних політв'язнів, але історія не пам'ятає жодного видатного прокурора. І тому я впевнений, що прийде час, ближчий час, і Семен Семенченко буде на волі. Тому що по-іншому просто не може бути. Тому що ми з вами, як витягали політв'язнів часів Януковича, як ми витягали політв'язнів часів Порошенка, так ми і витягнемо їх часів Зеленського. Слава Україні! Добрий день, друзі. Значить, адвокат на подивлення. Перенесено сьогодні засідання, знято з розгляду у зв'язку із тим, що матеріали провадження не надійшли до апеляційного суду із Солом'янського районного суду міста Києва. Справу перенесено на 20, розгляд справи перенесено на 20 серпня на 11 годину. Семена сьогодні не доставляли до суду через те, що знали, що справа не буде, відповідно, матеріали відсутні, і дослухатись ми не будемо. Ну, чи це добре? Звісно, ні. Справедливо також ні. Людина сидить в одиночній камері і не знає, чому його не доставляють сьогодні, не знає, що йому далі чекати. Між іншим, 11 вересня закінчиться строк тримання під вартою, відповідно буде далі подовжуватися, очевидно, строк тримання. Ну, такі от накладки. 20-го будемо нібито слухати апеляцію, а вже 11-го чергове нібито подовження, ну або знову запобіжний захід. Ну, така от ситуація на сьогоднішній день непроста шахматна. Тому треба триматись, гуртуватись, мати терпіння, і все воно вдасться. Це нам каже. Друзі, ну, на жаль, отак. Ми також дізналися, я дізналася тільки зараз, щойно, коли повідомили адвокати. І саме більше, що в цьому обурює, не те, що ми дізналися в останній хвилину, а насправді те, що перенесли аж на 17 днів. Тобто ще 17 днів без всякого суду, без всяких взагалі жодних фактів. Семен буде сидіти знову в ізоляторі СБУ. Таку спеку, таку жару, він вимушений зовсім невинний, не звинувачений в тому, чого насправді немає в незаконному збройному формуванні і в тероризмі проти кума Путіна, який сидить на домашньому арешті. Звісно, це дуже несправедливо. І ви бачите, як вже вони не знають, куди діставатися, і вони навіть переносять сюди, навіть на такі терміни, на 2 тижні. Це несправедливо, це дуже обурює, жодних слів немає. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу
свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Вперед до перемоги! Єднаймось! Перенесення на 20 серпня на 11 годину. Тобто да, на 11 годину, на 20 серпня тут так само зустрічаємося. Дякую всім, хто прийшли. Я ще залишаюсь тут. Хто хоче щось сказати, є вільний мікрофон, будь ласка. А давайте зробимо спільне фото. Прокоментуйте цю ситуацію з приводу перенесення суду. Ну, це знущання про мене. Знущання вже починається з того, що вони виконують наказ похитька Лукашенка, вже навіть не Путін. Вони вже, це СБУ слухається вже Лукашенка. Тобто це наволоч, яка мордує патріота, героя України. Ну і що сказати? Друзі, виходьте. Виходьте, це потрібно не тільки себе, але всім нам потрібно. Від 20 серпня апеляційний суд міста Києва, Солом'янська, 2А. Я всіх запрошую підтримати Семена Семеновича. Слава нам! Ми вирішили, що ще корабль, це партизанський.